Засідання міської ради незабаром будуть проводити в Білій залі. Так 101 рік тому звалась міська дума. Розміщувалась вона в будівлі, що по вулиці Соборна, 67. Нині там торгово-промислова палата та комерційні структури. Ми побували сьогодні в Білій залі. 101 рік тому засідала міська дума. По буднях у цій залі працювали депутати, а у вихідні, за дозволом тодішнього міського голови Миколи Васильовича Оводова, проводили концерти та бали. Посеред цієї зали тоді стояв білий рояль. Рояль замовляли в Петербурзі. Замовляли в Петербурзі і фірма пише Артиново. Якого білого кольору? Ну, замовляли білий, бо скрізь білий і... Якого відтінку білого кольору? І Артина самолічно вже їде в Петербург і підбирає відтінок білого кольору. Вся ліпніна біла. Чого біла? Алебастр біла. І оце ж полірований алебастр по зовнішньому вигляду, як на мене, перевищує білий мармур. Ну, це дубові паркети. До речі, дуже цікаві ці балки спеціально привозили товщиною, шириною. Бачите ж, воно ж таких розмірів нестандартних. І замовляли корабельниці ліс. Після будівництва вона таки була назва «Біла зала». Біла зала мала 4 венеціанських дзеркала. Це вони. Одне з них тримає кілька пострілів від куль 1917 року, подій, пов'язаних з перебранням влади більшовиків в місті. Передумовою створення самого будинку була міська реформа Російської імперії 1870 року. З цим пов'язана цікава історія будинку, міф, легенда, скажімо так, адже на фасаді міської думи є дві дати. 1870, потім герб міста, до речі, найстаріший зображений, власне, на будівлі, і 1911 рік. Деякі вінничани розповсюджували історію про те, що будівля начебто, ну, скажімо, була таким довгобудом кінця 19 століття, будувалася протягом 41 року. Насправді це не так. 1870 рік – це саме рік цієї міської реформи, коли, власне, в Вінниці і було дозволено мати міську думу. Дума існувала як дума до 20-го року. В 20-му році остаточно більшовики встановлюють владу в місті. І після цього будинок, власне, десь до 30-х років слугує як міська рада. Тобто він, в принципі, продовжував мати таке державницьке призначення десь до таких років. Вінницька мерія сьогодні звернулася до Кабінету міністрів з проханням передати у комунальну власність міста цю пам'ятку архітектури. Якщо тут буде міська рада, це дуже приємно, бо повертається на круга свої. Справа в тому, що будівля збудована за рахунок бюджету міста в 11-му році. Це питання не одного дня. Перше питання – це треба повернути її в міську власність, тому що ця будівля була у міській власності, відновити історичну справедливість, а далі подивитись, які роботи потрібно провести, скільки на це потрібно часу, які потрібні кошти. Зрозуміло, що це не є першочерговим питанням створення зали сесійного. По закону повинні користувачі надавати право для екскурсій. Тому друге таке побажання, щоб це дійсно після реставрації продумали такий шаг, щоб можна було людям і дивитися, що воно було і що воно стало, і взагалі екскурсію розказ про Артинова, про його найкращу споруду, реставровану. Олена Гук, Михайло Гудзікевич, телеканал «Віта».